Ну, а початок тижня нам обіцяють грози і шквали. Українці попереджають про погіршення погоди. Накриє негода сьогодні північ і більшість центральних областей. В 7 регіонах оголошено надзвичайний рівень пожежі, небезпеки. Суттєво погіршилася погода і в столицях. На вулицях ріки води, подекуди вода сягала метра. Затоплені стихійні ринки, підземні переходи, де інде зруйнувався асфальт. Дренажна система просто не встигала справлятися з такою кількістю води. Цю зливу вже назвали найбільшою в столиці за останні півстоліття. Вода затопила майже всі райони, а в деяких на кілька годин навіть зникло світло. І синоптики обіцяють дощову погоду столиці. Вона протримається до кінця тижня. На завтра оголошено штормове попередження.